Відсьогодні Нацбанк за рішенням РНБО запровадив санкції щодо дочок російських державних банків. Санкціями заборонено здійснювати будь-які фінансові операції на користь пов'язаних з ними осіб, зокрема материнських структур. Обмеження будуть застосовані до 5 фінансових установ, серед них, зокрема, Сбербанк та ВТБ. Напередодні Москва заборонила грошові перекази з Росії в Україну через платіжні системи Western Union і MoneyGram.